Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Алюхін. Якщо вважаєте, що букет із дизайнерським рішенням коштує шалених грошей, знайте, це міф, і зараз ми його розвінчаємо із нашим дизайнером-флористом і генеральним партнером рубрики національною мережею будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Отже, Нонно, наближається День учителя. Всі будуть дарувати квіти. Які рішення щодо цього? Пропоную нестандартне рішення у формі квіткових букетів. Ми візьмемо не зрізні квіти, а квіти у горщиках. Для композиції нам знадобиться різноманітний декор, сітка, стрічки і різноманітні аксесуари. А також ножиці, скотч і стиплер. І, звісно, головний атрибут – творче натхнення. Спочатку ми обертаємо горщик декоративним флізеліном, зав'язуємо його декоративною стрічкою. Виходить просто феноменально. Стрічку необхідної довжини ми можемо відрізати заздалегідь. Обертаємо горщик по колу декоративною сіткою. Зважте, її треба взяти із чималим запасом. Зараз побачите, чому. Завертаємо краї і прихоплюємо їх стрічкою. Ось так. Ось тепер кути декоративної сітки ми заводимо за стрічку і закріплюємо їх там. І нарешті фінальне оздоблення. Якщо ви завжди думали, що в'язати декоративні бантики – мистецтво обраних, дивіться уважно. Спершу ось так загинаємо стрічку і закріплюємо стиплером. Додаємо декоративну гілочку. Знову стиплер. І так, доки масштаб бантика не задовольнить вас цілком. Ось тепер цим красенем можна прикрасити горщик. Ну, а далі все залежить від вашої фантазії. До речі, весь необхідний декор ви запросто знайдете в будівельному гіпермаркеті. Як на мене, все готово. Утім, якщо ви ввійшли в раж, потурбуйтеся і про листя. Йому дуже пасуватимуть різноманітні сонечка і метелики. Ось така краса. 20 хвилин і приблизно 150 гривень. Але маю для вас ще бюджетний варіант. 30 гривень і 30 секунд. Берете квітку, берете декоративний кошик. І ось маєте чудовий подарунок до Дня Учителя. Нонно, дякую за чудовий майстер-клас. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!